Свій громадянський обов'язок виконав голова Закарпатської ОДА. Геннадій Москаль голосував на дільниці номер 210-761 в Ужгородській ЗОШ 1-3 ступенів номер 5. З позитивними, і бачимо, сьогодні дуже гарна погода, і люди такі ходять по вулиці позитивні, що вже закінчився всі ці скандали на телебаченні, з других засобах масової інформації. Я тільки з адміністрації, всі дільниці відкрились кругом, тихо, спокійно, якихось нештатних ситуацій в виборчому процесі немає. Я думаю, в нас пройде, в нас люди толерантні, буде все нормально. Станом на 12-ту годину понад 260 виборців з 1288 зареєстрованих на цій дільниці вже здійснили своє волевиявлення. Всі зробити вибір і думаю, що мій голос, як і всіх громадян, надасть надію на покращення. З надією на краще. Порушень чи зауважень до роботи дільниці з боку спостерігачів та членів комісії не виявлено. Все добре, люди голосують спокійно, все іде в обичному режимі. Порушень не було. На дому у нас жодного немає на виїзді цього разу. Це для нас перший раз таке попадає. Скарг нема, слава Богу, поки що тихо, мирно, спокійно. Було, що там у одної там ім'я неправильно написано, ми виправили, затвердили печаткою, так як нам по закону треба було зробити. Спокійно проходить голосування і на дільниці номер 210-729 на вулиці Добролюбова, 4, у садочку номер 28. Активізувалися виборці біля 11-ї години. Кажуть, після церкви зразу на вибори. Я активно завжди хожу на вибори. Ну, перемін краще, як завжди. Це наш обов'язок, правильно? Проголосувати, просто це обов'язково треба зробити. Не вважаючи ні на які обставини. Поліпшення. Поліпшення хоча б в якихось сферах, тому що і майже саме основне це, щоб на нашому сході там рішилося питання. Віднесення економіки країни, щоб уряд очолили дуже компетентні люди, щоб запрацювали заводи, фабрики, щоб молодь мала де працювати, щоб реалізували себе. Слово «бідність» зникло повністю. Майже 150 із понад 1800 виборців станом на 11-ту годину вже проголосували на цій дільниці. Порушень на даний момент немає, оскільки виборча комісія працює вправно, голова комісії теж вправно, і розпочав засідання комісії, розпочали рівно о 8-й годині. Порушень на даний момент немає. Ну, поки що тільки ще приходила одна особа, в якої по батьку є записано було добре одна літера, там чисто такі записи. Типу, то спокійно виправляється, береться за основний паспорт і вже по паспорту підтверджуємо і видаємо бюлетень. Ні, поки що ніяких порушень не спостерігається. А це виборча дільниця номер 210-761, що на вулиці Шевченка, 42, у ЗДО номер 30. Настала черга зробити і мені свій вибір, як свідомої громадянки України. Запрошення мені не прийшло. Можливо, це пов'язано з тим, що я буквально півроку назад змінила місце проживання і відповідно беру, озброївшись довідкою про місце реєстрації та ID-карткою, спробую проголосувати. Що з цього вийде, йдемо на дільницю. У списках виборців за вказаною адресою мене таки знайшли. В порядку бюлетень отримала, ніяких не було ні претензій, ні зауважень. Знайшли мене в списку, іду голосувати. З позитивними настроями голосували й інші виборці з цієї дільниці. Чому? Тому що це вибори і треба прийти проголосувати. Все буде добре. Хочу, щоб Україна була і залишилися Україною. За виборчим процесом, як і на інших дільницях, наглядають спостерігачі. Нормально, порушень немає, дільницю відкрили вчасно, був у нас іноземний спостерігач із Америки присутній, так що все в порядку, жодних порушень, жодних зауважень. У нас зареєстровано 1820 виборців, у нас велика дільниця, значить на 11 годину проголосувало 246 виборців. Все йде спокійно, ми вчасно відкрили дільницю о 8 годині, так що, як бачите, у нас робочий процес. 18163 виборці вже зробили свій вибір. 68 окрузі загальна кількість
154 390 виборців. В цьому окрузі є 144 дільниці загалом. У територіально-виборчій комісії номер 68 констатували, що на Ужгородській дільниці номер 210-760 на вулиці Вілмошаковича 22 повідомлено про підозру у порушенні виборчого процесу згідно закону України про вибори президента України. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Наразі правоохоронці з'ясовують деталі інциденту, про результати якого повідомимо згодом.